Червона доріжка, зіркове журі та конкурсанти з усієї України. В Миколаївському концерт-холі «Юність» підбили підсумки триденного фестивалю «Лиманські зорі». Нагородження кращих поєднали з масштабним гало-концертом. Фестиваль-конкурс «Лиманські зорі» відбувається вже не вперше, але цьогоріч з регіонального він перетворився на всеукраїнський. Також організатори вирішили збільшити кількість номінацій до 6. Інструментальний жанр, хореографія, вокальний, театральний, оригінальний жанр, додався літературний і кіноіскусство в цьому році. Зірковому журі було доволі складно визначити кращих, адже в конкурсі взяли участь понад 90 колективів, які в свою чергу різнилися жанрами, віком та рівнем художньої майстерності. Приємно бути членом журі такого поважного конкурсу творчого розвитку дітей та юнацтва. Тож, на гало-концерті конкурсанти танцювали та співали. Просто танцювали, просто співали, показували театральні постанови. Однажды в душу заглянуло чувство. Это было давно. Чувство сердцу понравилось. Сердце очень дорожило чувством. Наши двери на ключ закрывать начало. Ну і звісно ж отримували нагороди. Також важливою є участь в цьому конкурсі дітлахів з малозахищених верств населення. Як правило, колективам, в яких займаються такі діти, важко самотужки долучитися до подібних масштабних заходів. Ми єдині в цьому конкурсі були як дитячий благотворительний фонд, не як професіональний колектив, але так як наш фонд єдиний по області займається культурним вихованням дітей, ми в таких от конкурсах, фестивалях стараємося чаще приймати участь, для того, щоб наші діти тягнулися до більш сильним, показували себе, реалізовували і бачили, чого можуть достигли, допустим, за определений проміжок часу, який ми з ними працюємо. Звісно, суспільні зусилля небайдужих до дітей людей приносять свої результати. І от благодаря нашим меценатам, які нам допомогли, оплатили нам участь, ми змогли дошитися, наші діти виступали. І в цей раз ми теж зайняли вторе місце. Навіть з учетом того, що виходили вже наймаленькі діти, 3-5 років, ми зайняли вторе місце. Тож краще отримали свої нагороди, всі інші мають достатньо часу для вдосконалення своєї творчості. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.